нічого доброго для розвитку економіки, нічого компетентного, професійного, в першу чергу малого і середнього бізнесу, уряд не пропонує. Він пропонує приватизацію. Ну, чудово, коли ціни максимально впали в Україні через ту саму війну, от давайте зараз це розпродамо, і це буде, ну, ви розумієте, що наскільки зараз невигідно це робити. Навіщо це уряд робить? До уряду знову таке велике питання. А ви думаєте, чому? От перед вами утром у мене був доктор економічних наук, який теж сказав о тому, що приватизація совершенно невозможна зараз, особливо, коли ні о якому западному інвесторі речі взагалі не може вестись. І о тому, що ніяких риночних цін зато російські інвестори з задоволенням сюди прийдуть. Ви думаєте? Я не думаю, я знаю. От на той самий припортовий, вже одеський, вже стійку зробили російські інвестори. І навіть якщо це буде якась кіпрська, чи латишська, чи угорська, чи віргінська компанія, все одно це будуть росіяни. Тому, що значить неможливо? Я згоден з доктором економічних наук, що навіть не те, що з економічної, з етичної точки зору, приватизація зараз неможлива. Але ж тим не менше вона ведеться. Дуже інтенсивно, ми бачимо список цих підприємств.